Ольга вчергове перечитує лист від свого чоловіка Володимира, який перебуває в російському полоні вже 2 роки. Це єдине сповіщення від нього за весь час. Каже, в такі моменти почувається щасливішою від думки, що її чоловік вижив. Здравствуй, моя родная сім'я. У мене все хорошо, жив-здоров. Чого і вам желаю. Надіюсь, що у вас теж все хорошо і з дітьми все хорошо. Надіюсь, о нашій скорій зустрічі. Твій муж Вова. Я його чекала дуже сильно, руки тряслися, все, і потім я всю дорогу ридала додому назад. Ридала я, знаєте, з якої причини? Він мені не написав в листі, що мене любить. Жінка згадує, познайомилась з Володимиром в Криму. Там чоловік проходив строкову службу. І коли почалося вторгнення в Криму, він був на території Російської Федерації. Його кохання до флоту виявилося тим, що на початку війни, в 2014 році, він був, скажімо так, у відрядженні. Його запросив знайомий. Він поїхав туди на 2-3 місяці. Там потрібно було підремонтувати якийсь корабель. Коли він почав дзвонити своїм хлопцям, він зрозумів, що дійсно щось відбувається не те. Дуже болісно він це пережив. Він повернувся на територію України. Ольга каже, це і стало переломним в його ставленні до Російської Федерації. Тож в перший день повномасштабної війни, 24 лютого, чоловік вивіз сім'ю з Миколаєва, а сам поїхав на фронт. Стримував російську агресію в Маріуполі, поблизу заводу Ілліча. Спілкувалися рідко, каже жінка. В якийсь момент не могла зв'язатися з ним 10 днів. Як потім ми вже дізналися, було поранення, він вийшов на зв'язок, написав «Я живий, ще повоюємо». В лікарні він готував їсти. Для мене це був шок. Я кажу, ти ж поранений. Він каже, якщо дивитися на інших, то я ще геть здоровий. Він мене любить готувати. Через декілька днів його забрали звідти, і я пам'ятаю, так нервувала. Кажу, чому? Ну там же ж лікарня, там ти... В крайньому випадку, якщо тебе поранять, ти будеш, тобі хоч якусь допомогу нададуть. А там на полі бою, Він сказав, лікарні вже немає. Розповідає, розчулило відео привітання, яке для неї чоловік відзняв на 8 березня. Це було таке відео, що ми йдемо, ми працюємо, у нас немає зв'язку, але я тебе люблю, бережи дітей. Я це відео тепер переслуховую постійно. Навіть зробила собі там певну нарізочку. Треті сутки вже не спів. Связи нет. Так что сегодня, зайчик, 8 марта, я тебя поздравляю. Ты же смотри, что... чем мы занимаемся. На заводе Ілліча він теж готував їсти. І він розповідав, я знайшов, не знаю, яким чином, у нас хліба вже немає, вони залишили якийсь там мішечок муки. І він зняв відео дуже кумедне, що типу, ой, мені ще дуже багато пекти, бо типу, хлопці хочуть хліба, ми вже його давно не бачили. Однак 3 квітня 2022-го зв'язок з чоловіком обірвався. Рік Ольга жила, не знаючи, чи живий її Володимир. Про те, що він в полоні, дізналася від його побратима, якого обміняли. Каже, певний час не говорила дітям, що трапилось з батьком. Донька розуміла, вона взагалі не хотіла на початку про це говорити. Ярослав же, що він навпаки. Кожного дня це було, оце папі сподобається, а ми це папі покажемо, давай мама, папі зателефонуємо. Потім якийсь момент йому почалися снитися погані сни. Він просипався вночі, він плакав і казав, папа помер. Я не знаю, мабуть, дитинка просто змучилася вже чекати, і був якийсь от емоційний психологічний бум, який не може тато так довго не бути. Я по ньому скучаю, і кажу, хлопонечка, я вибився від того. Ольга розповідає, окрім боротьби за повернення Володимира, їхню сім'ю спіткала ще одна біда. Донька Антоніна має рідкісне захворювання – гідроцефалію. Вона двічі вмирала. За 3 місяці в нас було 2 операції. Намагаєшся бути сильною, намагаєшся підтримати доньку, а вона стоїть спокійно і не каже, я не можу зробити так, щоб папа засмутився, йому і так там тяжко. Дуже сумуємо за ним, особливо перед операціями, коли от ти хвилюєшся, дуже хочеться, щоб він був поряд, підтримував і мене, і маму. Мені сниться, як ми з ним гуляємо,
як він сміється. За 2 роки виходили на акції, зверталися в різні інстанції, аби хоч щось дізнатися про чоловіка, каже Ольга. Нині його статус як військовополоненого підтверджений як Україною, так і Росією. Коли МКЧХ телефонував і казали, якщо в нас буде змога зустрітися з вашим чоловіком, що передати? Я завжди кажу, передайте, що в нас всі живі. Оця фраза, що в нас всі живі, це якась внутрішня молитва. Я хочу, щоб так і було. Ольга говорить, сім'я не втрачає надії на повернення чоловіка і вірять в перемогу України. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.